обстріляли росіяни і Хмельницький. Там також є влучання в інфраструктурні об'єкти. Про наслідки дізнаємося від Олександра Семчишина, голови Хмельницької міської ради. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, нам деталі, які можете, про цю нічну атаку. Куди цілив ворог і які наслідки цих влучань? Ну, власне, трошечки уточню інформацію, яку ви озвучували. Якщо брати безпосередньо місто Хмельницький, то в нас прильотів на території міста не було. Прильот був в одній із сусідніх громад Хмельницького району. Ну, але Хмельницька громада дуже серйозно відчула наслідки цього прильоту. В нас величезна кількість пошкоджень. Якщо брати загальну ситуацію з пошкодженнями, то це найбільше пошкодження, починаючи з початку війни, з 2014 року, з 24 лютого 2022 року. Мова йде про пошкодження і в самому місті, і в селах нашої громади. Маємо станом на зараз 21 звернення в нашу міську лікарню, травмпункт. З цих 21 особи, яка звернулася, двоє людей госпіталізовано. Також є звернення в інші медичні заклади, які розташовані в місті, і в тій сусідній громаді, яку я озвучив. Тобто кількість постраждалих наразі вже наближається до 30. Ну, але тут, дякувати Богу, ступінь поранень невеликий. Це переважно різані рани від уламків скла, а також ударні рани від падіння дверей, стель там і так далі. Тобто життю людей, дякувати Богу, нічого не загрожує. Двоє госпіталізовані, але, сподіваюся, найближчими днями теж будуть виписані додому. Те, що стосується інфраструктурних об'єктів міста, то мова йде насправді на сотні об'єктів. Тільки навчальних закладів, це профтехосвіта, дитячі садочки, школи, маємо під 30. Маємо, крім того, пошкоджену велику кількість закладів культури, адміністративних будівель, промислових об'єктів, комерційних об'єктів, бізнес-об'єктів. Ну і величезна кількість пошкоджених багатоквартирних житлових будинків. Тут теж мова йде на сотні. І на сотні окремо йде мова про пошкодження індивідуальних приватних житлових будинків. Переважно це вікна, дахи, двері, є навіть пошкоджені фронтони і так далі. Ступінь пошкоджень надзвичайно великий. Ми з самого ранку працюємо, усуваємо по можливості наслідки. Ну, але однозначно сьогодні не вдасться це зробити. Доведеться працювати і завтра, і в понеділок, тому що об'єми пошкоджень надзвичайно великі. Пане Олександре, зранку було повідомлення, що змінили рух потягів. Які це викликало незручності? Як тепер добиратися людям? Частина потягів, які курсували між Хмельницьким і сусіднім населеним пунктом Чорний Острів, дійсно змінили графіки, були величезні затримки, фактично там до 5 годин. Ну, але зазначу, що Укрзалізниця оперативно організувала можливість сполучення між Хмельницьким і, власне, Чорним Островом. Ну і фактично основна частина людей, отримали ми зворотній зв'язок, свої, скажімо так, проблеми з логістикою змогли вирішити. Тут структура Укрзалізниці спрацювала доволі якісно. Чи маєте інформацію, коли все-таки вдасться відновити пряме залізничне сполучення? Наразі не маємо, тому що триває ліквідація наслідків на самому об'єкті. І допоки все ліквідовано не буде, то, власне, я думаю, що потяги будуть затримуватись і рух їхній буде обмежений. Як тільки буде завершена повністю вся ліквідація, тоді можна буде відновити безпосередньо залізничне сполучення в повному обсязі. Скажіть нам, будь ласка, як цей обстріл вплинув на роботу критичної інфраструктури? Чи є світло у людей? Чи є водопостачання? В самому місті проблем жодних немає. В нас всі комунальні послуги працюють, громадський транспорт працює. Жодних проблем, перебоїв немає. Фактично місто ми забезпечуємо роботу критичної інфраструктури в повному обсязі, незалежно від, скажімо так, наслідків прильоту. Ну, але наслідки дуже відчутні безпосередньо для людей. Тому що, ну, фактично люди суттєво, дуже суттєво постраждали в результаті цієї терористичної атаки. А чи є вже розуміння, чим ворог обстрілював
громаду? І взагалі, скільки повітряних цілей вдалося збити? Власне, розуміння є, але ми точно не можемо озвучувати цю інформацію. Працювали ударними безпілотними літальними апаратами. Були, звичайно ж, і збиття, ну, але кількість ми озвучувати не можемо і не будемо, аби не давати інформацію, скажімо так, для аналізу ворога. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Олександр Дякую. Симчишин, голова Хмельницької міської ради.